Кривецька школа стоїть порожня від початку року. Дітей сюди не пускають батьки, бо впевнені, у приміщенні небезпечно. І це повністю така школа, повністю ціле приміщення першого класу уражено грибком. Обурені батьки все чекають, коли почнеться ремонт, але за 3 тижні ніхто навіть пальцем не поворухнув. Коли перший поверх повністю зірветься, підлога, вивезеться ґрунт, обробиться антисептичними засобами, це все, перекриють коридори, підуть діти на другий поверх вчитися. У школі тільки вчителі. Їм не до грибка. Міркують, як дітям надолужити пропущене навчання. Бо дистанційно вчитися виходить не у всіх. Не в кожній сім'ї є інтернет і гаджети. Шляхом ущільнення і, напевно, що відпрацюванням. Батьків за саботаж навчального процесу педагоги не засуджують. Бо дію небезпечної плісняви вони відчувають і на собі. Я втратила на півроку нюх і смак. У тому, що школа перетворилася на вбивчу пастку, батьки звинувачують будівельників, які звели будівлю, лише уявіть, всього 7 років тому, і директорку, бо довела заклад до такого стану. Він ще років 3-4 він буде текти. Тепер дивіться, як він покріплений. Дивіться. Це сніг вверху тримає. Двері директорського кабінету зачинені. Керівниця кілька днів тому написала заяву на звільнення за згодою сторін. Однак у райраді заяву не підписали, бо вимагають звільнення за статтею. То, що роками приховувалося і просто, як сказати, прямо травилося дітей, і не зважали на здоров'я дітей, це є просто злочин без відповідальності. Яке за згодою сторін, люди добрі, треба за свої дії відповідати. Про недобросовісних будівельників теж не забувають, але їхню халатність нині довести важко. Заклад зводили похабцем, поки були на це в бюджеті гроші, буквально за кілька місяців. Тому і не проконтролювали дотримання будівельних норм. Там залучали фірми району, там, які не мають дотичного ніякого відношення до будівництва, але один клас робили одне, другий, третій. Як приймали роботу, бачимо результат. А хто приймав роботу? Замовник. Замовник – обласне управління капітального будівництва. І тут радять не шукати винних. Шукати зараз, хто винен, коли почалося будівництво у 2006 році, дуже і дуже складно. І думаю, що це і не потрібно на сьогоднішній день. Яка основна причина є, вона існує. Це підняття ґрунтових вод. Халатності там немає ніякої. Чи така вже підступна природа? Чи нею просто прикривають вину відповідальних осіб? Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Після першого сюжету надзвичайних новин справою зацікавилася прокуратура. Там переконані, йдеться про розкрадання коштів, виділених на будівництво закладу. І вимили їх ніяк не ґрунтові води.